вечора. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. У першій половині дня окупанти на сході країни тричі обстріляли українські позиції. На Луганському напрямку під ворожий вогонь потрапили наші захисники в районі Шумів та Причепилівки. На Приазов'ї російські найманці атакували оборонців Тарамчука. Втрат з нашого боку немає. А от напередодні четверо армійців зазнали поранень. Бойовики 6 разів відкривали вогонь, застосували протитанковий ракетний комплекс і заборонені Мінськом міномети 82-го калібру. Україна потрапила до п'ятірки країн світу з найвищим рівнем смертності від вибухів мін. Такі цифри надала Міжнародна організація інвалідів. У цьому переліку також Афганістан, Сирія, Малі та М'янма. Торік на вибухових пристроях підірвалися майже 7 тисяч людей. В Україні – 325. У доповіді йдеться, що це передусім мирні жителі, причому більше половини загиблих – це діти. Росія фактично вийшла з Женевської конвенції про захист цивільного населення під час міжнародних збройних конфліктів. Путін підписав закон, яким Федерація не визнає статтю, що надає право ООН виконувати роль судового органу. Відповідно, організація відтепер не зможе судити Москву за порушення прав цивільних громадян під час війни. Нагадаю, напередодні в Гаазі почалися перші слухання за позовом України проти Росії щодо порушення імунітету 3 українських суден та членів екіпажів. Процес проходив у закритому режимі. Засідання вирішували процедурні питання, часові рамки, доступ до матеріалів і регламент трибуналу. Згодом розпочнеться розгляд справи по суті. В українському МЗС раніше висловлювали сподівання, що суд визнає факт порушення Росією міжнародного права і зобов'яже Москву сплатити відшкодування. Потужний вибух прогримів вночі у середмісті столиці. Рвонуло у під'їзді житлового будинку на вулиці Олеся Гончара. Минулося без постраждалих, повідомили в поліції. За даними правоохоронців, здетонувало у шахті ліфта. Що це було, поки що невідомо. Фахівці зібрали деформовані металеві фрагменти і направили на експертизу. Оперативники вивчають записи з камер відеоспостереження. Попередньо порушили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Одеський аеропорт зачинений до 22-ї години. Пошкоджений «Боїнг» турецьких авіаліній досі перебуває на злітній смузі. Ввечері через сильний боковий вітер лайнер, який прибув зі Стамбула, викотився на ґрунт. І в нього зламалася передня стійка шасі. Пілоти екстрено висадили всіх пасажирів через надувні трапи. Обладнання для евакуації літака зі смуги на литовищі немає, повідомляє місцеве видання «Думська». Тож з Туреччини до Херсона, а звідти до Одеси, доправили 40 тонн спецоснащення, аби прибрати пошкоджений «Боїнг». Щойно це станеться, литовище знову відкриють. Рятувальники евакуювали усіх 3 членів екіпажу танкера «Делфі». Вночі біля берегів Одеси шторм зірвав з якоря танкер. Згодом судно сіло на мілину. На борту перебувало 3 членів екіпажу, у тому числі капітан. Спочатку від евакуації вони відмовлялись, буцімто їм це заборонив судновласник. Але за неофіційною інформацією, суховантаж без реєстрації. Зранку через шторм рятувальні катери не могли наблизитись до танкера. Згодом екіпаж вдалося таки врятувати, їх по черзі витягли водолази. Правоохоронці викрили групу наркоторгівців, 6 чоловіків і жінку, всі жителі Нововолинська. Вони привозили контрабанду через пункт пропуску Угринів на кордоні з Польщею. Під час однієї такої операції їх і затримали з великою партією прекурсорів. І ще майже 100 пігулок вилучили у ділків вдома під час обшуку. Наркобанда орудувала майже рік. Проведено більше 20 обшуків на теренах міста Нововолинська. Вилучена відповідна вся доказова база, яка свідчить про злочинну діяльність даної групи. Під час затримання злочинців поліцейським було на одній з адрес було вчинено опір і було заподіяно правоохоронцю ножове поранення руки. Злочинець в даний час також затриманий, йому кримінується відповідно ще 2 статті додатково до його злочинної діяльності.
Погоня зі стріляниною на кордоні з Молдовою. Трьох людей поранено. Сталося це в одному із сіл Чернівецької області. Група порушників завантажувала автівки контрабандними цигарками з Молдови. Зловмисники спробували зупинити прикордонний наряд. Однак ті спрямували авто на прикордонників і кинулися тікати. Збройні постріли їх теж не зупинили. Пізніше в районну лікарню звернулися троє людей з вогнепальними пораненнями. Тепер правоохоронці встановлюють особи порушників. Масштабне розкрадання деревини викрили оперативники СБУ одразу в двох західних областях. Посадовці Держлісагентства зуміли нелегально вивезти кругляка на 1,5 мільйона гривень. Ліс продавали за кордон за підробними документами. По кілька разів використовували одні й ті самі накладні. На незаконній реалізації деревини спіймали і керівника одного з лісгоспів в Івано-Франківській області. Посадовець збував місцевому підприємцю дуби за заниженою ціною і фальшивими документами. Перші в Україні лікарі районної клініки пересадили нирку. Трансплантацію успішно провели на Волині, в Ковелі. На ризиковану операцію зважилися заради порятунку жінки, яка майже 6 років була на штучній нирці. Донором став її чоловік. Як нині почувається подружжя, розкажуть мої колеги. 6 хірургів та 4 анестезіологи працювали над пересадкою нирки. Кожен рух знімали на відео. Операція тривала 3,5 години. Це вперше в Україні медики районного закладу наважились на трансплантацію. Спочатку забралася ліва нирка у хворого, зліва. І після цього ця нирка була оброблена певними препаратами і була розгорнута друга операційна, яка вже фактично була велась паралельно. І цю нирку пересадили дружині. Тут йде відповідальність за обох хворих, як за донора, так і за реципієнта. Після пересадження минув уже тиждень, обоє пацієнтів почуваються добре. Чоловік вже готовий до виписки. Операція пройшла без ускладнень, без ніяких особливих, без особливостей. Дружина ще потребує тривалої терапії. У лікарні вони не розлучаються. Віталій каже, віддав свою нирку, щоб його дружина Надія могла жити. Подружжя виховує двох дітей. Стало питання про те, що треба є нирка. Ну, попробували. Підходить нирка, здали це от аналізи. І все. Через хворобу нирок Надія 6 років ходила на гемодіаліз і майже 3 стояла в черзі на пересадку нирки у Запоріжжі. Шансів на трансплантацію у тамтешньому центрі практично не було. Зважилася на операцію у районній лікарні. Я ж, знаєте, і вагалася робити, і не вагалася, знаєте, от, може далі ходити на діаліз, але кажу, ні, це не життя. Дуже добре порівняно, що я на діалізі була, і порівняти, що зараз, от, це... Так, як в молодості, знаєте, як в юних руках зараз я почуваюся. Пересадження нирки у ковальській лікарні називають проривом. Це, кажуть, може врятувати сотні життів українців. Сумарна кількість людей, які потребують трансплантації в рік, це 3 тисячі людей, щорічно мають бути оперовані. І це має робитися у нас, в Україні, і ці люди мають отримати допомогу в Україні і не їхати за кордон. Щороку Україна витрачає сотні мільйонів гривень на закордонних лікарів. Наші медики вміють і знають, як проводити трансплантацію. Проте теперішнє законодавство дозволяє пересаджувати органи винятково від родинних донорів. У нас в Ковалі в районі 40 людей на даний день знаходиться на діалізі. Ну і половина цих хворих хотіли би зробити пересадки нирок, але не мають зараз такої можливості, тому що потребують трупної нирки пересадження. Ця ковальська лікарня стала першою, яка за останні 20 років в Україні отримала ліцензію з трансплантології. Лікарі медзакладу їздили навчатися секретам пересадки за кордон. Хотілося, звичайно, щоб були прийняті закони і по пересадці трупних органів, в першу чергу, от, щоб було все-таки якийсь і запас внутрішніх органів, щоб люди не чекали руками. До кінця року у цій районній лікарні запланували ще 4 операції з трансплантації нирок. Згодом, кажуть, візьмуться пересаджувати печінку, а там й інші органи. Тут мріють створити західноукраїнський трансплантаційний центр. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область.
У Києві відчували тиск з боку Білого дому. Про це заявив співробітник посольства США в Україні Девід Холмс. Він дав свідчення у Конгресі у справі щодо імпічменту Трампа. За словами дипломата, українські посадовці висловлювали стурбованість проханням президента США розслідувати справу щодо Джо Байдена в Україні. Та водночас намагалися зберегти підтримку Вашингтона. При цьому Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що тиску не було. Свідчення Холмса, а також екс-радниці Трампа Фіони Хілл стали останніми. Нині демократи готують доповідь, чи достатньо в них доказів, щоб висунути звинувачення президенту Трампу. Голосування сподіваються провести до середини грудня. У Грузії затримали 6 учасників протесту біля будівлі Служби державної безпеки. На мітинг зібралися активісти молодіжного руху ПОСМІ. Вони вимагають відставки голови СДБ і звинувачують його у корупційній змові з керівною партією «Грузинська мрія». Демонстранти намагалися прорватися до будівлі, згодом вийшли на вулицю, де сталися сутички з поліцією. Зараз протистояння триває, люди не дають силовикам вивезти затриманих. Латиноамериканська весна. Так протестувальники країн Південної Америки називають масові протести, що охопили континент. Причини невдоволення громадян подібні. Люди обурені здорожчанням життя і провальною політикою своїх лідерів. Подробиці далі в сюжеті. Уже 5 осіб загинули під час протестів у Чилі. У країні другий місяць тривають масові заворушення через економічну нерівність, здорожчання цін на проїзд у транспорті, медицину та комунальні послуги. Акції переростають у погроми та сутички із поліцією. Правозахисники Amnesty International засудили дії силовиків, заявляють про стрільбу бойовими патронами і тортури. Поліція виводить на вулиці бронетехніку, застосовує сльозогінний газ і водомети. Демонстранти підпалюють будівлі, навіть грабували церкви. Президент оголосив про початок економічних реформ, та громадяни вимагають його відставки. У Колумбії проходить всезагальний страйк. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці столиці Боготи. Люди невдоволені діями праворадикального уряду, зокрема провалом мирної угоди з повстанцями ФРК, безуспішними спробами приборкати наркокартелі та зростанням кількості мігрантів із сусідньої Венесуели. Через акцію непокори армію Колумбії привели у бойову готовність. Та поки що мітинги відбуваються мирно. Не здавайтеся. Із такими плакатами вийшли на мітинг венесуельські студенти. Вони пройшли маршем до Міністерства оборони, закликаючи військових скинути президента Ніколаса Мадуро. Нову хвилю протестів ініціював голова парламентської опозиції Хуан Гуайдо. На початку року він оголосив себе перехідним президентом. Його підтримали країни Заходу. Однак покласти край режиму Мадуро не вдалося, оскільки чинного президента підтримують більшість військових. Силовики придушують масові антиурядові демонстрації. У Лівані військовим парадом відзначили День Незалежності. Святкування відбулось на тлі кількатижневих антиурядових протестів. Спровокували їх наміри влади ввести податок на дзвінки у месенджері. Демонстрації розповсюдилися по всіх великих містах країни. Біля парламенту мітингарі вимагають відставки корумпованих міністрів. Студенти біля Міністерства освіти вимагають реформи. Нинішня програма у вузах, кажуть, вони застаріла і не відповідає викликам сьогодення. Через демонстрації понад тиждень не працювали банки та інші установи. 79 мігрантів витягли з води поблизу Канарських островів. Вони майже тиждень дрейфували у морі. У батягах сонячні опіки і зневоднення. Шукачами притулку опікуються медики Червоного Хреста. Канари досі залишаються одним із головних пунктів призначення для африканських біженців, хоча їхня загальна кількість значно зменшилася. За даними МВС Іспанії, цьогоріч до країни нелегально дісталися 27,5 тисяч мігрантів, майже вдвічі менше, ніж торік. Зворушлива історія зі щасливим завершенням. Коала, яку кілька днів тому австралійка винесла з палаючого лісу, одужає під наглядом ветеринарів. А й рятівниця відвідує свого нового друга в лікарні. Як почувається ведмедик і що робитиме влада, щоб ситуація не повторилася? Дивіться далі. Ці кадри облетіли весь світ і зворушили сотні людей. Австралійка Тоні Догерті, ризикуючи власним життям, рятує з вогню коалу. Бідолашна тварина не знала, куди тікати від полум'я, що насувалося з усібіч. Намагалася видертися на дерево, та й цей прихисток накрив вогонь. Тоді Тоні вихопила коалу з пекла і у власній сорочці винесла на узбіччя.
Каже, побачивши обгорілого ведмедика, не роздумувала ані хвилини. Це було інстинктивно. Я проїжджала поруч, коли побачила коалу серед охопленого полум'ям лісу. Зовсім не думала про ймовірні наслідки, адже розуміла, якщо я не врятую, то хто? Нині Тоні часто навідується до звірятка у ветклініку. Навіть назвали його Льюісом. Пухнастий пацієнт наразі під пильним наглядом лікарів і на дієті з улюбленого евкаліпта. Та ще кілька днів тому ветеринари не знали, чи виживе коала після таких сильних опіків. Нині Льюіс уже йде на одужання, та й найімовірніше повернутися до лісу вже не зможе. Реабілітація триватиме кілька років. Коалу до нас доправили в жахливому стані. У неї були опіки майже всього тіла. Сильно обгоріли лапи, ніс та мордочка. Та зараз тваринці вже значно краще. Вона їсть як за двох і почувається в безпеці. Коали – рідкісний вид. У дикій природі їх стає дедалі менше через масове вирубування евкаліптових лісів. А тепер домівці неквапливих ведмедиків загрожують ще й пожежі. Щоб урятувати з вогню якомога більше цих тварин, влада Австралії запровадила програму для тренування пошукових собак. Їх навчають виявляти коали у лісових нетрях і витягати з вогню. Лісові пожежі вирують в Австралії вже понад 3 тижні. За цей час у полум'ї загинуло більше 300 коал. Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. У храмі Петра в Йорданії привітали мільйонного туриста. Ювілейними гостями виявилася пара з Великої Британії. Їм подарували безкоштовний квиток до пам'ятки. Храм Петра – одне із 7 сучасних чудес світу. Там, зокрема, знімали відому сагу про Індіану Джонса. Йорданія – популярна серед туристів країна. В регіоні вважається однією з найбезпечніших. Щорічно її принади відвідують майже 7 мільйонів мандрівників. Подолати осінню депресію на хвилях пропонують у новому розважальному центрі у Берліні. Там відкрили штучний басейн із потужними хвилями. Тепер серферам можна не летіти до океанського узбережжя, аби спіймати хвилю. Температура води в басейні стабільні 26 градусів, максимальна висота хвиль – 1,5 метра. Для новачків силу потоку зменшують. Година розваг на такому атракціоні коштує 38 євро. Сучасні невидимки. Канадські науковці розробили матеріал, який заломлює промені світла навколо об'єкта, і це робить його невидимим. Винахід дуже легкий і не потребує джерела енергії. Його планують застосовувати у війську. Приміром, за допомогою такого матеріалу можна сховати солдата чи навіть танк. Помітити замаскованих можна лише на відстані кількох метрів. У Британії визначили слово року. За версією редакторів, це «climate emergency», що означає «надзвичайна кліматична ситуація». Про це повідомили на офіційній сторінці Оксфордського словника у Твіттері. Цей вислів обрали мовознавці саме через різке зростання його популярності. Цьогоріч цей термін вживали у 100 разів частіше, ніж у попередньому. Стакани для кави з гарбуза виготовляє американський винахідник. Каже, з цього матеріалу люди робили посуди ще сотні років тому. Це надихнуло його запропонувати альтернативу – пластику, який засмічує довкілля. Посуди з рослинної сировини, каже науковець, можна використовувати до 6 разів, а відходи з неї не треба переробляти. Вчені вже уклали угоду з місцевою фермою, яка вирощує гарбузи спеціально для виробництва екологічної продукції. Біг проти сміття. Ранкові пробіжки харків'янин Сергій Пескорник поєднує зі збором непотребу. У світі такий спосіб прибирання називають плогінгом. Втім, і в Україні він стає дедалі популярнішим. У Харкові разом з Сергієм на плогінг збираються вже до 50 містян. Ну, а щоб привернути увагу до проблем екології, Сергій навіть осилив ультрамарафон. Пробіг з Харкова аж до Полтави. Сергій дістає заготовлені заздалегідь рукавички і вирушає на ранкову пробіжку. Обычно я прибігаю вже заряджений повністю. Такий пояс спеціальний крутой є, куди влазять перчатки по кілька пакетів. Взяв пакет і в бой. Біжить та щоразу нахиляється по розкидане лісом сміття. В основному пластикові стаканчики, стаканчики з-під кофе, гарячительні напитки, ну і, звісно, наші любимі влажні салфетки, які, в принципі, взагалі не розлагаються. Менше ніж за півгодини Сергій назбирав 2 пакети непотребу. Каже, буває і більше. Рекорд був за місяць – 164 кілограми я збирав. Займатися плогінгом, саме так називається такий спосіб прибирання, Сергій почав 2 роки тому. Мені друзі показали ролик, де
вроде в Италии, если не ошибаюсь. Просто ребята бегут по лесу и собирают мусор. Поначалу мне показалось это смешным и непонятным. Одна из пробежек меня заставила задуматься, что я бегу, а вместо травы и там цветов и всего остального, бумага, пластик. Вот. И я решил, что каждая моя тренировка, которая не будет связана с тренировочным планом, будет блогингами. У середньому за місяць Сергій назбирує до 80 кілограмів сміття. Фотографує і показує свої тренування у соцмережах. На заклик долучитися до блогінгу відгукнулися інші харків'яни. Зустрічалися двічі, у лісопарку зібрали півтонни сміття. Это был просто пост, даже небольшое количество там было лайков, и я не знаю даже, как меня за это заинтересовало. Я просто пошел, и я увидел, насколько это круто. Я снял видео тоже, люди посмотрели, и мне постоянно спрашивают, можно, как, когда. Дивлячись на повсюдне засилля сміття, Сергій агітує відмовлятися від пластику. Цьогоріч дві львівські школи погодилися обійтися на святах без повітряних кульок. А от в цьому харківському барі замість пластикових трубочок тепер очеретяні. Вот эта трубочка, она с натурального камыша, то есть она разлагается, все нормально. Для нас в финансовом плане это невыгодно. Чтобы вы понимали, пачка, в которой 500 штук пластиковых трубочек, стоит 36 гривен. А с камыша 190, и там их 250 штук. Для меня главное, что я делаю, вот... шаги правильні в цьому напрямку. Я починаю з себе. Щоб привернути увагу до проблем екології, Сергій пробіг ультрамарафон. Подолав дистанцію в 150 кілометрів. Від Харкова до Полтави пробіг за 14 годин 50 хвилин. Далі у планах екологічні плогінг-корпоративи. І охочі побігати і поприбирати всім офісом вже є. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер Харків». Свято солодощів в Україні. У столиці сьогодні стартував чемпіонат кондитерського мистецтва. Кращі майстри карамелі, шоколаду, тістечок і морозива змагаються за право вперше представляти Україну на Кубку світу у Парижі. Катерина Сиривкова розкаже більше. Кондитерське життя Катерини почалося з самого дитинства. Нині вона одна із суддів національного чемпіонату. Дівчина розповідає, критерії оцінювання жорсткі. Кондитери мають право принести з собою тільки інгредієнти і на очах у людей створити кілька солодких страв, а також велику скульптуру з шоколаду або карамелі. На це у майстрів є день. Повинно обов'язково бути декілька стилів вироблення того шоколаду або карамелі, тобто не просто залити форми, а потрібно видувати карамелі або розтягувати карамель. Шоколад'є повинен вміти не просто заливати в якусь формочку, а повністю отемперувати шоколад, витягувати його, робити елементи дуже легкі, дуже такі, знаєте, кольорові. Готові скульптури матимуть вагу близько 15 кілограмів та будуть понад 1,5 метра заввишки. Автор-кондитер мусить не просто приготувати шедевр, а й самостійно винести його до суддів. І солодка конструкція має це витримати. Учасниця Світлана саме закріплює елементи для основи своєї карамельної скульптури. Можна розуміти різні техніки, правила спілкування з карамелью, построєння фігур і так далі. А это будет некая зарисовка лесного озера с элементами растительности. Оцінити майстерність українських кондитерів Алесандро приїхав з Італії. Каже, хоча чемпіонат нещодавно розпочався, наші майстри солодощів вже встигли гарно себе показати. Українські кандидати мають дуже високий рівень. Вони добре організовані і стараються усе зробити ідеально. Сьогодні ми оцінюємо двох учасників і ще двох завтра. Тож нехай переможе найдостойніший. Національний чемпіонат триватиме ще й завтра. Тут оберуть найкращого шоколад'є та майстра карамелі. Наступного року вони поїдуть представляти Україну на солодкому Кубку світу. Мені дуже хотілося, щоб Україна теж була на цьому кондитерському олімпі. У нас багато готують, роблять десерти, роблять торти. Дійсно, набагато більше, ніж в якій-либо іншій європейській країні. Наша воля к победі, у нас дуже великі шанси. Кубок світу проходить у Парижі кожні два роки і збирає понад 50 країн-учасниць. Україна змагатиметься на ньому вперше. Катерина Сиркова, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер». І на сьогодні у мене все. Але Олексій Ліхман з командою вже майже готові до зустрічі з вами. Нагадую, подробиці тижня о 20-й. А мені залишається побажати вам вдалих вихідних. До зустрічі.